З миром, дорогі, важливо розуміти, що на протязі усього часу є і були апостоли, пророки, котрі допомагають кожному із нас пізнати істину. Але сам Бог відправив Ісуса Христа для чого? Для того, щоб ми дійсно наповнювались істинною, правдою, щоб не були обмануті, тому що багато людей, вони знаходяться в омані. І треба ще розуміти, що Ісус Христос показав, що вихід і спасіння для кожного – це покаяння. Покаяння – це вихід і спасіння. І треба дійсно вибрати, чи ми будемо з Ісусом Христом і будемо благословені знаходитися, чи будемо проти Ісуса Христа. Тому що дуже важливо для кожного – це воскресіння мертвих. І на суд Божий прийдуть всі. Але ось питання в цьому. Ті, хто буде з Ісусом, вони отримують нові тіла, а хто проти – ні. З миром, дорогі!